Дякуємо. ЛЛ-47, ти запитуєш, яка, на нашу думку, ймовірність об'єднання Майдану та Айти-Майдану. Така ймовірність існує. Справа в тому, що в мене пройшла досить цікава інформація. Саме про правоохоронні органи. Зараз я хотів би її ще раз перевірити, та я вам її озвучу. П'ятницю буде небагато людей, у суботу вже буде більше, а в неділю вже гей-гей буде. А тут і п'ятницю, всі і мають суботу, розуміти, неділю, особливо ті, хто при владі. Якщо будуть будь-які провокації та кровопролиття на Майдані чи на антимайдані, будь-де, вони втратять живе, не тільки не владу, знає, вони можуть втратити там, все. Якщо вони цього не розуміють, то це їх справа. Тому що я завжди казав, що це значить, що вони відірвані від реальності. Коли йдуть ці переговори там, круглі столи, розумієте, що я вам тому, скажу? Що у випадку застосування дуже сили, велика робота робиться всіма. Європа однозначно блокує всі рахунки, а також не тільки рахунки, а й активи. Під активами розуміється, тобто нерухомість, але все, що вони мають принаймні тих, в Європі. Що це перше. По-друге, вони зробили, стають нев'їзними. І це не стосується тільки Януковича. Це торкнеться найменшого чиновника, там чинушу, якого в якомусь навіть районному центрі чи в селищній раді, який буде до цього причетний. Вони мають це розуміти. Тут заклики були, що треба нам покликати пана Азарова, хай він нам щось розкаже. Та не хочемо ми вже слухати цього Азарова. Правильно чи ні? Та ні, ну про що вже тут говорити? Крім того, не потрібно забувати, що існують також і міжнародні суди. Більше того, очевидно стає, що він в повному неадекваті, що один, що другий. В повному, суцільному. Тому, шановна громада, про всі ті дії і координацію їх ми почуємо сьогодні від наших координаторів, комендантів, від наших лідерів Центрального штабу національного спротиву, бо ми дійсно маємо розуміти, як ми далі рухаємося. Єдине, що я хочу сказати всім тим, хто каже, ну і що ми стоїмо і так далі. Я вчора казав, шановні, не політичною мовою, тут є політиків достатньо. Я кажу, почую вас, схожу між вами, і кажу вам народною мовою. Альф-патріот, я не здивуюся, якщо він виступить зі сцени Майдану. Адже є інформація, що він також не підтримує силовий варіант. Дотиснути Януковича до розуміння того, що просто так все не розсмокчеться, що питання вже не в євроінтеграції, що питання в тому, що за такі крайні вчинки і злочинні треба відповідати. Народ прийшов, щоб зробити народний трибунал. Правда? Тому, шановні друзі, ну це стосується що одного, що другого і ще там третього.
Там є четвірка взагалі-то. Я би навіть сказав п'ятірка. Так, ми їх оголосимо, ми розвісимо на ялиночку фотографії, на йолку, не на ялиночку, так. Щоб всі люди знали про них. Шановні друзі, в нас ще є до 19-ї трішки часу, коли ми почнемо наше вечірнє мобілізаційне зібрання, де ми маємо почути звідси, а звідси мають почути вас, як ми далі рухаємося і діємо. Єдине, що в нас, ми знаємо, ще в нас є, так зразу привідкриваю ситуацію і плани. В нас є 17 грудня, до якого тяжко готується Янукович. Бачите, він падає на мороз. Тут є в народі, молодь каже, що він впав на мороз, розумієте? Я просто хотів би попередити, можливо, дехто не розуміє, що може відбутися у випадку кровопролиття в Україні, а також світовій спільноті. Складається враження, що багато людей думають, що вони вже у Бога за пазухою і взяли в нього за бороду. От, розумієте, тому... Але це не є так. Ви розумієте, що даремно тут люди не стоять. Даремно цих, скільки вже, 19 днів, я маю на увазі, від, скажімо, від 21 листопада для деяких. Інші основної весняній частині прокинулися в іншій країні після 30 листопада. Це тут зі сцени тільки звучить ім'я Януковича, Азарова, Захарченка. А наразі вже складені суди, списки, де є тисячі людей. Листопада. Рахуємо, нехай буде з 1 грудня. 1 грудня, сьогодні яке? Сьогодні Андрія 13. Тому люди, скільки часу вже провели, то вони як, підуть просто сподіватися, що вони потім щось порішають? Та ні, ну це просто неможливо так. Правильно? Тому, дорога громада, о 19-й починаємо наше мобілізаційне зібрання для того, щоб вирішити, як ми далі рішуче діємо. Наразі тут біля мене побратим, колега по мистецькій, як то кажуть, кухні, директор театру української традиції церкви, патріот Володимир Петренюк. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ви знаєте, до 30 листопада я згадував вірші нашого пророка Тараса Григорійовича Шевченка. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. А зараз ми бачимо, що цей апостол іде, апостол правди і науки. Це ви, це ми з вами, це наш український народ, це апостол правди і науки. Як сказав апостол Андрій Первозваний, на горах цих засяє слава Господня. Мені здається, так відчуває моє серце, що сьогодні ця слава сяє. Ми, театр української традиції «Дзеркало», відбиваємо в собі, як в дзеркалі, як в люстрі, все те, що відбувається. І так само палаємо, як палає наш нарід. Шевченко сказав ще, свою Україну любіть. Любіть її во время люте. В останню тяжкою минуту за нею Господа моліть. Настала ця минута. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякуємо, Володимир Петренюк! У мене з'явилася інформація про те, що в списку, якщо буде силовий варіант на Майдані, то всі списки людей, дотичних до цього, будуть озвучені, а також буде їх функціонал описано саме в цій дії. Правильно! І тут навпаки таке ще більше єднання. Оце Львівщина зібралась, три райони. Скільки їх там, п'ять чи скільки? Ні, райони три, а людей п'ять. От. То вони хочуть нагадати, що сьогодні 13 Андрія, а з 13-го починається великий різдвяно-новорічний цикл в Україні.
Всі свята ви знаєте, що нас чекає і Миколая, і Анни, і Різдво Всесвітнє католицьке, потім наше Різдво. І безумовно треба потихеньку вчити коляду. Бо я бачу, оскільки вони на морозі, то їх треба вивести з цього стану. Бо я так бачу, що наша, як то кажуть, наша пісня всенародна. І наш гнів мусить бути, ну не те, що терплячий. Він мусить пройти також певне випробування. От. Тому не завадить нам згадати собі про славну коляду. І нам славні представники Львівщини це зараз нагадають. Просимо сюди. Насправді я не розумію, чому не розуміє влада, що силовий варіант це найгірший для неї. Яник мені принес кулішу, дякую. Яник. Кожні дні, коли ми боронили барикади, і ми не могли побувати в храмах. Війна війною, а їсти треба. І тільки сьогодні при святі Андрія ми вперше відвідали храми. Я з гордістю дивився патріарший собор, який прийняв сотні наших представників своїх підземелля, які можуть переночувати. А ще перед тим я згадав, як тривожно били дзвони Михайлівського собору у першій півдругій ночі, коли тут атакував Бергус. А ще перед тим Михайлівський собор, який в ніч на 30-те примістив нашу молодь. І я собі уявив, що тільки таке було в часи татарської орди. І це переживаємо сьогодні, коли церква приймає своїх вірних і захищає проти новітньої орди. Але ми би хотіли говорити про світле. Ми напередодні цікавих, веселих, різдвяних свят. Ми будемо ходити, ми будемо вінчувати, щоб Ісус Христос нашу Україну благословив у щасливу мить. Хай вона зростає і встає з колін. Хай веде народ український до світлих вершин. Будьмо вірні і сильні духом, як наші діди. Бог і Україна з нами назавжди. А тепер коляда. 3-4. Різдво Христове, ангел прилетів з високого неба, вістку сповістив. Радуйтеся нині, хлопці України, Христос нам народив. Радуйтеся нині, хлопці України. Тут у мене запитують, чи куліш добрий, дуже смачний. Приходьте на Майдан, скоштуйте, реально дуже смачний. Люди, як почули про ясну зорю, прийшли привітати Христа й Марію. Царю покрім дали, Христа привітали і матір його святу. Царю покрім дали, Христа привітали і матір його святу. Ісусе блажений, просимо тя ми, неньку Україну, ти нам збережи. Утверди державу Україні славу, і та щасливі нині назавжди. Утверди державу Україні славу, і та щасливі нині назавжди. Колядуємо, браття, нині в вільній Україні, щоб добро нам прибувало у кожній родині. Нема нині вже кайданів, що нас повбивали, та й немає в Україні того, що вважали. Колядуємо та згадаємо про тяженькі муки, що терпіли наші браття. Це не мож забути. Як співали по закутках, не мож розкувати.
мати. Порядуймо нині щиро та мрійно.